передзвони мені. Це вже починає мене дратувати. Це ж інформатор Людо. Мареті, припини тікати! Лейтенанта Людовіка Бруно, пригадуєш? Людо? Зник 10 днів тому. Встановлювала геолокацію. Та ні, а як це? Вау! Якого біса цей дурень був у Гамбурзі? Я знайду цього сина. Поліція! Я теж з поліції! Ти хто? Лейтенант Цимер. Генеральна інспекція назначила німця. Так, це я. Та ні. Так, це я. Та ні. Німець, тобто він, ну... А ти хто така? Лео Лейман. Найкращий поліцейський Рив'єри. Слідо був для мене важливий. Прослідування моє і буде по-моєму. Є методологія і протокол. Інтуїція і чуття. Ось як я це роблю. Шампанське! Іти з вами? Іти з вами? Чи ні? Моя перша перестрілка. Ту-ту-ту-ту. Про всяк випадок сяду вперед. Ось це жіноче водіння! Я знаю, він причетний до вбивства Людо. Ні, зачекайте, зосередьмося. У машині вибухівка. Чуєте? У сірі. Шукаємо заміноване авто. Сіре. Вони у сірі. Я бачу, що всі сірі. Я тобі подобається. Ані краплі. Я твоя подруга. Дурниці? Сестричка. Ми одного ліпо. Не роздивлена. Замовни. Скажи, він милий. Він викликає у мене якісь дивні відчуття. Знаєш, таке відчуття, як в серці, тільки в киті. Це мікрофон. На ньому мікрофон.